Вітаю, це виборчий округ «Експертиза» і ми продовжуємо досліджувати одномандатні виборчі округи Сумщини. Сьогодні поговоримо про округ номер 160 з центром у місті Шостка та про кандидатів, які балотуються від цього округу. А також поговоримо про їхні програми, про хід інформаційної кампанії та можливі маніпуляції. Сьогодні зі мною у студії гості, отже, це Олексій Захарченко, голова Сумського міського відділення Комітету виборців України, Віктор Бобаренко, експерт бюро аналізу політики. Такі Олексія та пана Віктора вже бачили наші глядачі в програмах «Виборчий округ експертиза». І також до нас сьогодні приєдналася Марина Лобова, радник з правових питань Сумського центру розвитку місцевого самоврядування. І з пані Мариною ми будемо говорити про децентралізацію, що про неї пишуть кандидати у своїх програмах. Отже, сьогодні 160-й виборчий округ – місто Шостка, місто Конотоп, Конотопський, Шосткинський та Кролевецький райони. Ми попередньо, як і у всіх інших програмах, готували довідку про цей округ. Давайте подивимось. Одномандатний виборчий округ номер 160. Це міста Шостка та Конотоп, частина Конотопського, Шосткинського та Кролевецького районів. Орієнтовна кількість виборців – 134 502 особи. Середньомісячна заробітна плата у містах округу у 2019 році становить у місті Шостка майже 7 тисяч гривень, у Конотопі – на 1500 більше. У районах найбільше заробляють у Конотопському – 7 739 гривень, найменше у Шосткинському – 6 518 гривень. На Кролевеччині – розмір середньомісячної зарплати – 6782 гривні. Основні характеристики округу номер 160. Обидва міста є великими промисловими центрами області. Тут розміщені 4 заводи Сумщини, що входять до державного концерну «Укроборонпром». Один у Конотопі, 3 у Шостці. Від завантаженості і роботи промислових об'єктів залежить зайнятість та економічне становище населення. Крім цього, на території округу працюють промислові підприємства, у тому числі інвестиційні проекти. Конотоп також є великим залізничним вузлом. Тут здійснюється прикордонний та митний контроль з Російською Федерацією. У 2014 році у результаті скорочення пасажирського залізничного сполучення з Росією завантаженість значно зменшилась. Округ також характеризується аграрною спеціалізацією районів, російськомовністю населення, недостатнім рівнем послуг. Слух у селах, низькою якістю доріг. Отже, це інформація про соціальне становище округу. І також ми підготували інформацію про те, як голосували виборці цього округу у 2014 році за кандидатів, за кандидата-мажоритарника і за партії. Будь ласка. На позачергових парламентських виборах 2014 року по одномандатному округу номер 160 балотувалися 7 кандидатів. Серед них 4 самовисуванці. Серед представлених партій – Блок Петра Порошенка, Комуністична партія України та Радикальна партія Олега Ляшка. Нардепом від округу обрано самовисуванця Ігоря Молотка. Він отримав підтримку 46,15% виборців. Другим йшов Іван Боршош від БПП – 29,94%. Третім – самовисуванець Віталій Демитко – 8,05%. По округу номер 160 із кандидатів 2014-го у нинішньому виборчому списку є тільки Ігор Молоток – самовисування. Із 29 партій найбільшу підтримку виборців отримав Блок Петра Порошенка – майже 25%. На другому місці – Народний фронт – 19,83%. На третьому – Об'єднання «Самопоміч» – 9,71%. 5-відсотковий бар'єр на окрузі також подолали Радикальна партія Олега Ляшка, Політична партія «Опозиційний блок», Комуністична партія та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Отже, такими були настрої 5 років тому. Про політичну ситуацію на окрузі, про те, що змінилося за цей час, можливо, давайте коротко поговоримо. Олексію. Ну, якщо говорити про партії, змінилося абсолютно все. Ми результати побачимо зовсім інші, тобто інші партії наберуть високі результати. Ці партії, які набрали 4 роки тому такі результати, вони вже їх не наберуть точно. Взагалі, округ досить скандальний був в цей період, тобто були певні проблеми в Конотопі зі зніманням мера, потім відновленням його через суд, з побиттями і тому подібними речами. Були проблеми в Шостці на цих підприємствах оборонпрому, коли люди виходили, перекривали дорогу, вимагаючи, щоб їм віддали борги по зарплаті. Тобто округ є такий досить специфічний в плані
активності. Ну і, власне, яскравий приклад такого джерімендерингу, коли округи нарізаються під нелогічно нарізається під певну мету, тобто і таким чином даний округ вийшов абсолютно міський. Тобто основну частину виборців складають два великих міста, Конотоп і Шостка, і там сільського населення дуже мало. І якраз це є такою специфікою, це єдиний, крім округу 157-го, де місто Суми, це єдиний такий міський майже повністю округ. Угу. А, пане Вікторе, про зміну настроїв за цей час політичних. Як у нас. У нас настрої змінюються від самого першого голосування, да, от якщо взяти. Колись це особливо... У нас це у українців. У нас наше правило – здувся, несіть нового, кожні вибори. Це тому, що немає структурованих європейських партій з європейськими традиціями, які мають чіткі позиції по якимсь питанням конкретним, там, по землі, там, легалізації зброї, канабісу, я знаю, там, по відношенню до Уляни Супрун, там, її медреформи, там, щоб партія сказала, ми за оце, і категорично проти цього. У нас всі за все хороші, проти всього погано. І тоді, фактично, крім крайніх партій у спектрі, да, там десь Свободу ми можемо не лідерську партію виокремити, і опозиційний блок, тепер опозиційна платформа, яка там повністю там є тут фактично рукою Москви, да, пропутінська партія. От, всі решта партії лідерські, партії, як правило, або помірно, або сильно популістські, со всіми витікаючими отсюда послідствами. Ми минулого разу вибирали народного прем'єра, він був від Народного фронту. Народного фронту зараз ми взагалі не бачимо. Зато всі остальні, дивіться рекламу, там і Батьківщини, і Смішка, і Гриценка, когось я, може, ще забув, і всі вибираємо народного прем'єра. Не те саме. І фактично, кого б ми не вибрали, він здується, да? Знову. Це все не політики винні, це винні українці, які такий у них запит просто на таких політиків. Я зараз проголосую за того, хто мені більше пообіцяє. І це буде йти ще кілька поколінь. Тільки ми навчимося, навчимося там, на ці вибори вже точно я не чекаю, що навчимося, на наступні вибори навчимося, і тут же тоді будемо потрошку краще жити. А поки будемо жити погано. Чому? Тому що в Конотопі була конотопська відьма Вітренко, да, всередині 90-х, да? Це ж не я так називав, я тоді ще студентом був. Потім після Вітренчихи був Мороз, потім після Мороза у нас голосували за Сіманенка в 99-му году, потім голосували за Ющенка, потім двічі в 6-му і 7-му році підряд за Юлію Владимировну, потім проголосували в 10-му за неї вже як за президента в більшості, хоча там Шостка по-іншому. Потім проголосували за Порошенка, коли Янукович втік. Тепер проти Порошенка категорично. Одні й ті самі люди, яким був тепер, проголосували тоді за Порошенка, тепер за Зеленського. Міняються тільки політики, не міняється наше бажання, що зараз я прийду, і оцей буде вже хороший. Цього Боженька нам прислав. Не прислав точно. Добре, я вас почула. Єдине, що я скажу, що цей округ відрізняється від інших тим, що Шостка завжди голосувала трошки в 2010 році в усій області виграла на президентських, виграв Янукович, область дала більше за Юлю, і тільки Шостка більше за Януковича. І це, власне, на всіх виборах. Тобто, ви спитаєте, де за опозиційну платформу найбільше проголосують на цих виборах? Я вам скажу, в Шостці. А от чому? Якщо говорити про прикордоння, то це не настільки прикордоння, як, наприклад, Глухів, чи як Середина-Буда, наприклад, це вже зовсім інший округ. Чому така специфіка? Є якісь пояснення? Є у мене дуже конкретне пояснення. Чим більше етнічних русських живе
в місті, тим більше за це не пойміть привратно, то хтось скаже, ой, ти, мабуть, тут щось там міжетнічну рознь розвігаєш. Ні, це просто констатація факту. Так само в путівлі, так, там, граєво? Де в руських, ну, в селах, де є етнічні росіяни, і там, де більше відсоток етнічних росіян, більше голосують за проросійські партії. Дякую, це нормально. Дякую за відповідь. Марина, про особливості впровадження реформ, в тому числі децентралізації, так, створення об'єднаних територіальних громад на цій території. Є така? Так, насправді цей виборчий округ відрізняється від усіх інших, як вже сказали, тим, що там є два міста обласного значення, і це ті два міста обласного значення, навколо яких зараз в Сумській області утворено об'єднані територіальні громади. Відверто сказати, що ці громади, вони начебто утворені, але багато і переважна більшість сільських населених пунктів ще не приєдналися до об'єднаної територіальної громади, вони не сформовані в тій великій конфігурації, в якій вони мають бути. В кожному з цих районів вже є об'єднані територіальні громади. Є Конотопська, є Шосткинська, є Кролевецька громада. І зараз потрібно проводити роботу щодо укрупнення цих громад. Тому мені не дуже зрозуміло, чому в тих програмах кандидатів, які я побачила, дуже мало говориться про децентралізацію, про об'єднання громад. Начебто вони всі вже там живуть і вже точно там будуть, бо ніхто не заперечує, що реформа буде продовжуватись, але про це дуже мало говорять кандидати. От, власне, ми будемо переходити до наступного нашого блоку. Це кандидати, далі про них поговоримо. Отже, про кандидатів від округу номер 160. Центральна виборча комісія зареєструвала 12 кандидатів, з них 5 – самовисуванці і 7 – висунуті партіями. Однак, станом на 5 липня Олена Сердюк, яку висувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», свою кандидатуру зняла, і таким чином зараз від цього округу до Верховної Ради України балотується 11 кандидатів. Ми запрошували до нашої розмови у програму «Виборчий округ співбесіда» всіх кандидатів. Прийшли до нас найменше, лише 2 кандидатки. І, власне, зараз ви побачите їх на своїх екранах. Це Інна Пащенко, їй 51 рік. Її висуває політична партія об'єднання «Самопоміч», а також Олена Чанцева-Коваленко, їй 34, і її висуває політична партія «Європейська солідарність». І також я хочу сказати для знайомства кілька слів про тих, хто до нас не прийшов, таких 10, ну, а на сьогодні вже 9. Отже, Аврамчук Дмитро, йому 29, він самовисуванець, народився у місті Київ, представляє приватне підприємство «Слуга народу» з знаком оклику. Про таких кандидатів ми вже говорили у наших програмах. І проживає він також у місті Київ. На наше запрошення він не зреагував і не приїхав до нас. Бондаренко Ярослав, йому 41 рік, він теж самовисуванець. Освіта у нього середня, він проживає в селищі міського типу Гостомель на Київщині, пенсіонер і безпартійний. Сергій Іванов, йому 26, народився в селищі Новопокровка Чугуївського району на Харківщині, і також там він і проживає. Тимчасово не працює. Віктор Коваленко, висунутий політичною партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», не працює тимчасово, проживає у Сумах. Молоток Ігор Федорович, йому 52, теж самовисуванець. Власне, зараз він є депутатом Верховної Ради 8-го скликання, проживає в місті Шостка. Наталія Обуховська, їй 44, висунута політичною партією «Соціальність». Справедливість. На сайті ЦВК вказано, що тимчасово не працює. Проживає в Шостці. Володимир Пилипейко, йому 39, його висуває політична партія «Опозиційна платформа за життя». Він директор приватного підприємства «Гранд Сервіс», проживає у Шостці. Сахнюк Тетяна, 23 роки, їй висунута політичною партією «Слуга народу», проживає у Сумах і на сайті ЦВК зазначено, що тимчасово не працює. Артем Семеніхін, 37 років, самовисування, він проживає в місті Конотоп і був конотопським міським головою, потім були судові процеси з цього приводу.
І, власне, його відсторонили. І зараз, уже за останню інформацію, його суд поновив на посаді мера міста Конотоп. І Сердюк Олена, вона знялася з виборів, я про це вже говорила. Її висувала політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вона також тимчасово не працює, за даними ЦВК, і проживає в місті Конотоп. З приводу кандидатів, чи є що сказати, минулого, до речі, разу в 2014 році кандидатів було 7 від цього округу, і на той момент, здається, це було найменше. Чи є що додати з приводу кількості кандидатів? Приводу ситуація схожа на сусідній 159-й округ, коли є один депутат, який кілька виборів поспіль виграє округ, і є всі інші, які з ним змагаються. І тому, і так само на цьому окрузі, на 160-му, і тому ми бачимо, що з минулих виборів залишається тільки цей кандидат, тобто інші всі, ті, хто знову хочуть позмагатися, приходять нові. Але, ну, як ми вже говорили, ситуація дещо в Україні зараз специфічна, тобто на оцій хвилі якогось рейтингу президентської партії, якби рейтингу виданого кредитом, оскільки партії ще самої якби і не існує, і ні на що орієнтуватися, на якісь конкретні справи, зроблені депутатами, то на цьому кредитному рейтингу цілком можуть бути і якісь цікаві моменти по мажоритарним округам, коли певні депутати, які здавалось би навічно на цих округах, вони можуть програти просто через таку ситуацію політичну, яка склалася. Ну, два скликання в Верховній Раді Ігор Молоток. В сьомого скликання так, він тоді був у фракції партії регіонів, і от зараз він теж депутат, депутатська група «Воля народу». Чи є що додати, пане Вікторе? Про кандидатів. Саме про кандидатів, не про технології. Можете про технологію. Ну, дивіться, перше, Дальоша сказав правильно, що чим схожий на Глухівський округ, да? Тобто є старий барін, який вже там до якого тягнуться, там, щоб прийти, там, зділяй то. Відповідно, дуже часто, ну, у нас ментальність трошки відрізняється від російської, але теж. Тобто ми баріна одночасно і любимо, і ненавидимо. І тут від любові до ненависті один крок. От, відповідно, багато ворогів, і зараз округ специфічний тим, що окремо кампанія ведеться в Шостці, там своя Санта-Барбара, і Конотоп, там своя Санта-Барбара. Да, якщо Глухівський округ, він теж великий, розмазаний по карті, там теж багато всяких сіл, де там все, і Деркачу легко буде, ну, розділяє власту, да, в принципі, то тут саме два міста і дві різних боротьби. Да? І перша, і я би сказав, сама цікава технологія, вона приміняється рідко, вона називається «купі собі спарінг-партнера». Да? От, понятно, що ніхто б не виставив проти, ну, партія «Слуга народу» виставляється по всіх округах, це принципово. Що хочеться депутатам? Хочеться, звісно ж, купіть собі хоча б в тому офісі, якщо не місце собі, ну, там, чи в списки, чи по округу, то хоча б конкурента. Такого конкурента, щоб можна було... Слабкого. Да, слабкого конкурента. І от я нікого не підозрюю, у мене просто інтуїція така, да, що тут неспроста Таня Сахнюк, яка сама родом з Полтавської області, вчилась в педуніверситеті, от його тільки благополучно закінчила, і тут же ж вона вдруг оказалась кандидатом від «Слуги народу» в містах, де вона, можливо, ніколи не була, або була там проїздом. Да, там. Але принаймні, станом на сьогодні, я обзванюю тих, кого я вважаю пошовським експертом, перед тим, як прийти на вашу програму. Її хтось із вас бачив, десь вона була, гуляла, десь її білборди висять чисто, як в полі. Там зарубались пошостки Пилипейка з молотком, а по Конотопу молоток з Семенихиним. І вони зараз самопожиранням зайнялись друг друга. І, собственно, Тані можна сидіти в сумах, от, і вести здоровий образ життя.
Є що додати, так, Марина? Я тут трошечки не погоджуюсь зі своїм колегою, який сказав, що є барін і всі інші. Тут от насправді є три категорії кандидатів. Це діючий народний депутат, це кандидат від «Слуги народу» і всі інші. Тобто тут три категорії кандидатів. І друга особливість – це те, що більшість кандидатів, безумовно, зосередяться лише на місті Конотоп і місті Шостка. Кролевецький район – так, робота буде не дуже, скоріш за все, по цьому району вестись. І деякі кандидати взагалі навіть в своїх програмах так і зазначають. От програма Семенихіна Артема, він прям в ній пише: місто Конотоп, місто Шостка, Конотопщина, Шосткінщина. Тобто про Кролевецький район. Я зараз так розумію, що йде така, якщо я неправильно розумію, то поправте мене, боротьба між визначенням, яке із міста головне, так, і за результатом. В цьому окрузі так і було. Спочатку, як його було створено, тобто був, це коли Ігор Молоток вперше став народним депутатом, тобто був кандидат від Шостки основний, був кандидат від Конотопа основний, було зрозуміло, що Шостка проголосує за свого, Конотоп проголосує за свого. Ну і тоді Ігор Молоток виграв за рахунок того, що він все-таки в Конотопі трішки відвоював собі там якийсь відсоток, і за рахунок цього він став депутатом. Тобто, в принципі, Конотоп голосує більше за своїх, Шостка голосує більше за своїх. Кролевецький район, це частина Кролевецького району, це взагалі це села, які стали заручниками того, що треба було об'єднати ці два міста, тобто провели лінію на карту, оскільки між ними лежить Кролевецький район, то якби вони туди і потрапили. Не можна ж розривати межі. Да, межі округу розривати не можна, а так, в принципі, він такий черв'ячком на карті. І на ті села, відповідно, ніхто уваги ніколи не звертає, вони не потрібні кандидатам, бо основні їхні виборці в Шостці або в Конотопі. Я десь думаю, що там відсотків 5 жителів все живе. Виборці. Це люди, з ними теж. Які заручники? Вони стали заручниками цієї ситуації, коли округи нарізалися під конкретні забаганки потенційних кандидатів. Тоді питання, нарізаються округи коли? Ну, перед кожними виборами, можливо, я просто не знаю, чого. Це ж були дострокові. Аби на осінь, то, можливо, порізали по-другому. Ну, вперше, таким чином, вони були нарізані перед виборами 12-го року. Ми маємо портрет соціологічний кандидата від округу, як виглядає середньостатистичний, так? Середній вік 39 років кандидатів, наймолодша Тетяна Сахнюк, їй 23 роки, найстарший Віктор Коваленко, 58. 7 чоловіків, 5 жінок, 10 із них мають вищу освіту, 2 середню спеціальну. 5 кандидатів у народні депутати працюють, 6 тимчасово не працюють і 1 пенсіонер. Місце проживання – 7 місцеві і 5 немісцеві. Як ми вже чули, дехто проживає в Києві, дехто в Сумах і декілька кандидатів безпосередньо в Шостці або в Конотопі. От таку ми маємо статистику. І я пропоную переходити до наступного блоку – це передвиборні програми. Отже, традиційно ми характеризували всі передвиборні програми кандидатів у програмі «Хмара». Це ті слова, які найчастіше з'являються, найбільше з'являються у програмах кандидатів. І я пропоную в алфавітному порядку розглянути, коротко прохарактеризувати програми кандидатів. Отже, Дмитро Аврамчук. Що можете сказати? У нього ключове слово – це розвиток і край. Дмитро Аврамчук, нагадаю, йому 29 років, він народився і проживає в Києві. Тут питання, розвиток якого краю тоді його цікавить, якщо він до цього округу, власне, не має жодного стосунку. Але, ну, якби це кандидат, у даних якого вказано, що він представляє ПП «Слуга народу», тобто приватне підприємство «Слуга народу», технологія, яка застосовується в багатьох округах зараз по Україні, ну, для того, щоб відтягнути голоси від кандидата, який представляє політичну партію «Слуга народу». При цьому, на відміну від інших кандидатів такого ж плану, в його програмі жодним чином не згадується, що він там, що я підтримую, я йду в команді президента, чи я там підтримую цю партію. У деяких інших це вказано, тут програма абсолютно не, в програмі цього не згадується. Програма, чесно кажучи, ну, як на мене, трохи сумбурна і слабенька. Якісь моменти, наприклад,
ініціюю законопроекти, завдяки яким мешканці краю будуть самостійно вирішувати, де будувати школи, лікарні, водогони. А зараз президент вирішує, де будувати школи, лікарні, водогони. Там, ну, потім от третій пункт його переліку – побудова автошляхів із довговічним покриттям та сучасної транспортної інфраструктури. А сьомий пункт – збудувати сучасну транспортну інфраструктуру. Ну, як би можна було б хоча б трохи вичитати, щоб хоч би не повторювати те саме, що вже тут написано. Ну, і якісь моменти, ну, елементарна ліквідація пенсійної зрівняловки та скасування ВІП-пенсій. Це в одному реченні, якби, ну, в одному реченні одне іншому протирічить. Програма дуже сумбурна, як на мене, і якісь моменти, наприклад, ініціюю перегляд графіку руху приміських автобусів. Ну, точно не задача народного депутата України займатися графіком руху приміських автобусів. Але це те, що сподобається виборцю. Ну, можливо, на жаль, у нас виборці абсолютно, ну, в більшості своїй, абсолютно не розбираються в повноваженнях, чим має займатися сільський голова, чим має займатися міський голова, міські депутати, чим має народний депутат України. Задача народного депутата України – законотворчість, в першу чергу. Ну, не приміські автобуси і графік руху. Дякую, Марина. З приводу реформ. Так, це, до речі, один з небагатьох кандидатів, який хоч слово написав про розвиток місцевого самоврядування. Він декларує розвиток ефективного самоврядування, але слідом пише абсолютно таку дивну річ, про яку вже сказали, що ініціювання, вирішення питань щодо там розташування школ, лікарень, дорог і водогонів саме мешканцями. Тобто, це, в принципі, питання і зараз вирішує громада. Тобто людина пише про розвиток місцевого самоврядування, але не дуже розуміється в тих повноваженнях, які зараз вони мають, або, можливо, навмисно так пише, тому що це, можливо, сподобається виборцю. Угу. Хоча, ну, це такий або нерозуміння з його боку, або обман виборця. Два варіанти. Більше нічого про децентралізацію немає в його програмі. Теж питання, наприклад, землі. Він пише, що земля має бути власністю тих, хто її обробляє, але він чітко не зазначає, чи він за скасування мораторію на продаж землі, чи ні. Він пише про побудову автошляхів із довговічним покриттям. Це ноу-хау таке, да, в програмі, що всі кажуть про будівництво доріг, але він от пішов далі, вирішив сказати, що треба такі дороги, щоб вони були на роки. Ну, теж, як він це буде забезпечувати, мені не зрозуміло. Ну, давайте прилиснемо. Технічний кандидат взагалі абсолютно не цікавий. Ярослав Бондаренко. Наступний. Отже, ще один житель не Києва, але Київської області, Гостомель. Він пенсіонер, і у нього написано... Власне, держава на першому рівні. Я не про нього навіть говорити. Ні, чи, ну, є що чому? Додати? Давайте, людина якби писала програму, чи хтось йому допомагав писати програму. Пана Віктора позицію ми вже почули. Да. На диво, програма якби хоча б нормально структурована. Є чіткі напрямки, там економіка, ЖКХ, екологія, здоров'я, освіта і, ну, сільське господарство. Тобто все дуже структуровано. В деяких моментах написано чітко, чого він, ну, якби поставила на мета, чого він хотів би добиватися, там, припустимо, депутатська недоторканність. Тут, правда, прямо не написано, що він буде виступати за відміну, але опосередковано написано, що депутатська недоторканність – це погано. Про імпічмент, якби, про те, що треба імпічмент президента також забезпечити. По медицині конкретно написано, що за систему обов'язкового медичного страхування, там по якимсь таким моментам є, по аграрному сектору система дотування аграрія. А от по деяким пунктам, чесно, ну, абсолютно, або людина не розбирається, або не хотіла розбиратися. Тобто в економічному цьому напрямку написано, ну, необхідно відновлювати виробництво, поліпшувати інвестиційний клімат, показником успіху економіки має стати підвищення рівня життя людей. Це називається капітан очевидність. Тобто, звісно, показником успішності економіки стає... Для чого це писати в програмі, якби, ну, мені не зовсім зрозуміло. Ну і тут людина одразу в програмі робить акцент на те, що він учасник Революції Гідності, доброволець батальйону «Київ-2». Як на мене, ну, такі речі 4 роки тому були популярними, а зараз навряд чи це додасть йому якихось бонусів. Марина, є що додати? Теж. Про децентралізацію нічого. Наступний кандидат. Отже, Сергій Іванов, 26 років, із селища Новопокровка Чугуївського району на Харківщині.
Ми його запрошували, він одразу нам сказав, що він не прийде. Пане Віктор, про цього кандидата є що сказати про його програму? Ні, теж не немає. Цікаве. Марина? Ну, він написав, що потрібно більше повноважень місцевим радам і їх виконавчим комітетам, але я тут, як експерт, в принципі, думаю, що у них і зараз багато повноважень. Тут треба, навпаки, працювати над іншими питаннями, як зробити так, щоб вони їх якісно виконували, ці повноваження, ефективно їх виконували. Тому я не думаю, що треба щось там ще додатково глобально розширювати в повноваженнях органів місцевого самоврядування. Олексію, є що? Так само схожа ситуація на попередню програму. Є певні напрямки конкретні, там те, що стосується корупції, там безпеки оборони. Є певні конкретні речі, там, припустимо, чітко вказаний курс на євроінтеграцію та вступ до НАТО. Хоча більшість якраз цей момент старається, особливо в цьому окрузі, обходити, оскільки неоднозначне ставлення виборців до цього моменту. Там запуск суду присяжних, наприклад. Але ну, якісь моменти, знову ж таки, людина... Ну, мабуть, не дуже. Ну, от, наприклад, забрати у правоохоронних органів СБУ, Нацполіція і Генпрокуратура повноваження, що використовуються для тиску на бізнес. А як визначити, які повноваження вони використовують для тиску на бізнес, а які не використовують? Якби що це, ну, чи забрати у них всі повноваження, чи якби, ну, це така абсолютно декларативна. Або, ну, такі формулювання, як перезавантаження антикорупційних органів. Ну, сорі, ну це не комп'ютер, що, і що значить перезавантаження антикорупційних органів. То конкретики, якби, як такої. Угу. Переходимо до наступного кандидата. Віктор Коваленко, його висуває «Батьківщина», «Всеукраїнське об'єднання». Він проживає в місті Суми. Тут у нього навіть однаково часто вживається слово «батьківщина», «підприємство», «економіка». Ну, і я поки що не бачу нічого про округ. У нього тут, знаєте, 80% програми – це емоції. Тобто він тут розповідає про якісь відчуття свої, якісь задає питання, наприклад, в програмі. Наприклад, чому у нас за 5 років війни так і не збудували патронний завод? Тобто він запитує в програмі людей, хоча програма – це якби програма дій, ну, що ти будеш робити. Це апелювання до того, що Укроборонпрому підприємства працюють на цьому. Ну, я розумію, але тоді треба просто писати. Тобто тут от, поспіль йде раз, два, три, чотири. Чотири запитання в програмі йде поспіль. Ну, тобто людина вирішила в програмі поцікавити, а йде йому відповідати, хоча б дав електронну адресу, там, так, якщо він задає запитання. Ну і тут ну, дуже багато емоцій і практично немає конкретики в цій програмі. Людина пише, що підтримує «Батьківщину», позицію Юлії Тимошенко. Якби людина йде явно повністю партійна від партії, якихось своїх. Своїх конкретних речей в цій програмі я не побачив. Мене, що мені понравилося, я собі відзначив. Прекрасне от в блоці про корупцію формулювання, яке показує емоційність програми. Да? Один чиновник з печаткою і пачкою хитромудрих законів в руках може вкрасти більше, ніж 100 злочинців з автоматами. Корупція – це не пляшка коньяку чи мішок картоплі. Ну, сорі, це цитата із програми кандидата. Що він буде робити взагалі? Причому тут корупція, пляшка коньяку, мішок? Цитує Дона Корлеоне, да, знаменитого. Ну, пане Вікторе, як на мене, це власне цього не цього разу є що додати? Ну, «Батьківщина» лівіша і лівіша. Її лозунги схожі на лозунги Кирила Колись Морозовської партії. Гідні зарплати і пенсії вдвічі повисить, там тарифи вдвічі понизить, землю не продавати ні в коєму випадку. От, ну і багато емоцій, і якби хочеться плакати. Не поймеш від того, що він хоче людям добра, чи то як далекі вони дійсно від того, чим має займатися депутат. Марина, про реформи. Про реформи нічого, погоджуюсь, що дуже емоційно. Це більш якась така естрадна церкова республіка, ніж власне, парламентська. Це не є програмою за формою. Хоча ЦВК не регламентує, да, форми якої як такої немає, але по суті це не програма, це якісь емоції людини. Наступний кандидат – Ігор Молоток. Кандидат депутат Верховної Ради 7-8 скликання. Він до нас теж не прийшов на прямий ефір. На запрошення. До вас ходить, він як до нас у нього три своїх телеканали в Сумській області. Ну, я би сказав, ну, по-перше, він
оскільки він уже все-таки депутат двох скликань, то він просто зобов'язаний був сказати, що я от щось зробив, припустимо, да, і я пропоную продовжувати там, якщо ви це підтримуєте, то я пропоную, бо просто казати, що давайте щось змінимо, будучи депутатом двох скликань, якби нелогічно. Тому він, в принципі, на початку і каже, що там багато зроблено, будівництво, ремонт доріг там, ну і далі там мій принцип не зупинятися на півдорозі, продовжувати. Хоча конкретики я, ну, якби не бачу, то що конкретно зроблено, якби він перерахував, що там була, ну я це, я там знаю, що якісь там дороги зроблені там, але я так розумію, що якихось таких пунктів особливо перерахувати немає. Чого? Тому так, ну, загально ще багато зроблено. Ну і далі, в принципі, досить конкретна програма, як на мене, то чітко вказано там за зняття депутатської недоторканності, кримінальне введення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Адвічі не голосував за це. Ну, в програмі написав. Можливо, було не на часі, да? Ну, відчуває. Але не голосував, чи його не було? Ну, він не голосував, ну, його але голоса за, да, за його голоса не було, саме там головне, да. Може, він якраз хворів. Ну, і видно, що він, ну, якби орієнтується знову ж таки на свій регіон, конкретно на шостку, тому що тут хімічне забруднення згадується, якби це моменти, які, ну, характерні для шостки, тобто це болюча тема для них, тому він видно, що на свого виборця. Є що додати? Про реформу децентралізації як таку він не писав, але тим не менш про секторальні реформи в програмі визначено. Ну, до речі, він зазначає, що він підтримує необхідність медичної реформи, але він не задоволений темпами і результатами її впровадження. Тобто тут теж така позиція невизначена, чи то він підтримує саме ту стратегію, яку обрана діючою владою Уляною Супрун, або він буде схилятися на бік там іншої моделі реформування. Ну, не дуже зрозуміло. Тобто, але що змінювати, він зазначає, що треба змінювати в медицині безумовно дуже багато. Ну, а так, програма структурована, бо він розуміється в тому питанні, в діяльності депутатській. Да, як кажуть, видно, що програму писав той, хто розуміє повноваження народного депутата. Так, Наталія Обуховська, 44 роки, вона проживає в Шості, йде від соціальної справедливості. Насправді тут викладені якісь цілі, ну, хоча вона називається кроки, але це не кроки, це викладені якісь моменти, які як би мало би бути. А в програмі має було б написано, що для цього, що вона для цього робила би. Бо, ну, забезпечити, от, до речі, да, забезпечити гідні умови життя селян. Ну, яким чином, да, там. Або розвиток інфраструктури, це взагалі прекрасно. Наші міста, містечка та села повинні бути сучасними, комфортними для проживання, з якісними дорогами, сучасними школами. Ну, повинні, да, хто проти, щоб наші міста були комфортними для проживання. Що для цього треба робити? Тобто, і це все, і це абсолютно вся програма таким чином. Тобто, немає конкретних кроків, тобто, що треба робити. Ну, ми про це вже говоримо різним складом експертів, але ми говоримо про це четверту програму, що кандидати наші механізмів не розкривають програму. Ну, бо вони самі не знають, їх скоріше. Пані Марина. Дуже загальна програма про реформи. Основні, ну, не бачу нічого такого. А говоримо далі. Наступний кандидат. Так. Інна Пащенко. Інна Пащенко до нас приїздила, її висуває об'єднання «Самопоміч». Вона проживає в Конотопі. Да, активну позицію має. Дуже відчувається прив'язаність цієї, ну, вона взагалі активна в неї позиція давно. Наскільки я знаю, вона там активістка в Конотопі. І відчувається знання регіону, тобто йде програма не загальна, йдуть моменти, які чітко стосуються саме регіону. Тобто будівництво заводу із переробки сміття, конкретно в окрузі, не знаю, де, ну, якби, ну, знаю, що ця проблема там є актуальною, там
або організація процесу утилізації гептилу на території Шосткинського району. Тобто людина чітко розбирається в окрузі це і пише про... Це програма, власне, от як мажоритарник, кандидат мажоритарник. Ну, хоча, якби все-таки, хоча і що депутати, які пройшли по спискам партійним, що депутати, які пройшли по мажоритарним округам, все-таки, на мою думку, їхня основна задача, першочергова, це законотворчість. Тобто це прийняття тих законів, які забезпечать в тому числі і в їхніх округах нормально. Але, ну, будемо чесними, все одно всі мажоритарні депутати намагаються вирішувати якісь проблеми в своїх округах, тобто якось залучати державні кошти і все. І отут в цій програмі якраз чітко відчувається знання свого округу, знання тих проблем, які є. Тут дуже чітко перераховані практично вся програма стосується конкретних моментів, конкретних дій саме в окрузі, саме в мажоритарному окрузі. Не там рух України в НАТО, а побудова сміттєвого заводу. Там. Думаєш, вона була б ефективним депутатом якоїсь обласної чи міської ради, да? Ну, або міським головою. Ілі так. Ще додати є що, крім цього? Ну, дуже, да, якби позитивне враження програма складає, але з огляду на те, що самопоміч у нас не прохідна, і з огляду на знання соціології в Конотопському окрузі, думаю, ну, що... Ну, а раптом? Я буду радий. Якщо орієнтуватися тільки на програму, то далеко не найгірше був би депутат. Бо наш ідея як мажоритарник може пройти. Я погоджуюсь, програма дуже конкретна, на відміну від всіх інших. До речі, каже вона і про необхідність завершення реформ децентралізації, про завершення формування ОТГ, про побудову доріг між населеними пунктами за рахунок державних коштів. Ну і відчувається дійсно, що людина працювала в окрузі і знає місцеві проблеми. Переходимо далі. Наступний наш кандидат. Володимир Пилипейко. Кілька разів уже це прізвище сьогодні згадували. Це опозиційна платформа. Йому 39 років і він теж проживає в місті Шостка. Ну, я з дуже великою настороженістю ставлюся до цієї програми, прочитавши її. Ну, я розумію, що те, що тут написано, визначальним є саме те, що людина представляє партію «Опозиційна платформа за життя», але якісь моменти, як на мене, вони балансують на, ну, якби, на грані того, наскільки на грані відповідності Конституції України, бо надання Донбасу автономного статусу у складі України – це якби заклик до федералізації, чи якби, що це таке? Це сепаратизм. Да, ну, це на межі державної зради. Прийняття закону про амністію, закону про вільну економічну зону на Донбасі. Тобто йде абсолютно... Але Верховна Рада вносить поправки до Конституції. Расчет, скажімо, це заклики до громадянського протистояння. ЦВК реєструє кандидата, значить все в межах, ну, законодавства України. Я не кажу, що воно прямо проти, якби воно протирічило ці моменти, його я... не зареєструє. Ну, тут багато моментів в цій програмі, які орієнтовані саме на людей, які, скажімо так, проросійські орієнтовані. Тобто там забезпечення можливості навчатися рідною мовою, автономний статус Донбасу. А, до речі, про кандидатів з інших округів від опозиційної платформи. А у них, похоже, у них всі програми, да, близнеці. Так само, да, тобто партійні, це є якби принципи партійні, які вони переносять в свої особисті програми. Про реформи. Про реформи, ну, трошечки він зазначає, що необхідно розширювати повноваження місцевого самоврядування, але дивно, що він в цьому випадку каже саме про обласні і районні ради, про те, що треба утворювати там виконавчі органи і на прямих виборах обирати керівників саме регіональної влади. Тому, ну, тут я абсолютно не погоджуюсь, треба посилювати місцеве самоврядування саме на базовому рівні, а не укріплювати там районний, обласний рівень. Там мають бути інші задачі, на мій погляд. І на фоні всього того, що зазначається в програмі про ті неоднозначні питання там про мову, про статус Донбасу, і про позаблоковість і таке інше, дуже дивним, на мій погляд, виглядає от перший пункт введення мораторію на порушення питань, що розколюють країну. Він якось у самій програмі. А далі по тексту, ой, класно. Да, чомусь потім їх всі порушують. Давайте вже будемо переходити і трошки так прискорюватись. Тетяна Сахнюк, власне, висуває «Слуга народу», їй 23 роки, і вона живе в Сумах, теж під копірку. Так, уже говорили в попередніх програмах. Да, програми всі створені, всі від «Слуг народу» під копірку. Про децентралізаційні процеси нічого не зазначено.
Але, ну, відверто кажучи, мені теж дивно, як в 23 роки людина може брати на себе таку відповідальність, не маючи досвіду, йти до Верховної Ради. Маріна, тут, що там кнопку нажимати, же що, спеціальний навик нужен? Я навпаки завжди виступаю за молодість. Це я кажу не як експерт центру, а просто як вже людина. Я завжди за молодість, але, ну, тут є якісь межі, і дійсно... Все в відповідності до... Від 21-го року реєстрація. Я розумію, але якщо людина мала досвід роботи там якоїсь громадської, політичної до того, роботи там з державними органами, не кажу, що вона мала бути державним службовцем. Вона була в самоврядуванні Сумського... В студентському самоврядуванні, студентським ректором була. Артем Семенихін. Теж сьогодні вже звучало це прізвище, екс-мер Конотопа, поновлений судом. Ну так, я так розумію, на даний момент якраз він в статусі мера. Так, але там міського... ще є право на апеляцію, здається, 30 днів. Ну, але так, зараз він виконує, не виконує обов'язки, зараз він мер Конотоп. Отже, його програма. Він, до речі, самовисуванець, хоча член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Як ми вже говорили, то кандидат, який від ВО «Свободи», вона зняла на його корпус, відповідно. Олена Сердюк. Да. Ну, що з програмою? Програма дуже коротка, набрана, мабуть, 16-тим шрифтом, так, щоб заповнити сторінку. Полуторний інтервал. Я би хочу повернути нам Артема Семенихіна. Да. Програма, ми можемо навіть бачити по хмарі, що там не так багато слів взагалі. Тобто програма коротка, програма дуже неконкретна. Не дивлячись на те, що тут постійно повторюються слова «Конотоп-шостка», «Конотопщина», «Шосткінщина», але будівництво нових доріг на території Конотопщини та Шосткінщини. Тобто це так, але по взагалям. Да? Притом, хочу звернути увагу, що знову ж таки Кролевецький район ніхто не згадав, що, який також ходить, лише Конотоп та Шостка. Такі пункти, як, чесно, боротьба з корупцією. Це все речення, це окремий пункт. Ну, тобто це програма боротьба з корупцією чи розвиток малого та середнього бізнесу. А ще цікаво, повернути у комунальну власність стратегічні підприємства. Угу. Дослівно це звучить так. Повернення у державну та або комунальну власність усіх міста та бюджетоутворюючих і стратегічних підприємств. Тобто в даному випадку я можу це зрозуміти тільки як якась націоналізація. Тобто мається на увазі, щоб вони не були приватними, а були державні місто, або комунальні власності. Місто утворюючи, що це таке? Взагалі не зрозуміло. Ну, так. Чесно, я Артем Семенихін, він людина така досить своєрідна, і програма, то я кажу, написана в стилі цієї. Ні, плюс всі штучки свободи, да, там ні продажу української землі, то що це стратегічний продукт, от, і те, що, власне, там багато хто підтримує, за що готовий проголосувати, це вступ до ЄС і НАТО, це на цьому наголошується, це є, ну. Чи є щось про самоврядування, реформи, децентралізацію? Про самоврядування – ні. Мене тут трошечки здивувала фраза щодо необхідності залучення субвенцій з державного бюджету для медичної та освітньої галузі. Ми щодо медицини зараз навпаки уходимо від цієї субвенції і з наступного року взагалі, да, як передбачається, її не буде. Ну, подивимось в результаті, якщо не зміниться у нас курс щодо медичної реформи, але в будь-якому разі, якщо вести мову щодо отримання цієї субвенції для фінансування утримання цих закладів, то, ну, велике питання. Навіть страхова медицина теж це трошечки інше. Наступна програма. І це вже остання програма на цьому окрузі. Олена Чанцева-Коваленко. Так. Що скажете? Ну, моє враження, не дивлячись на те, що якби людина йде від партії вже з якоюсь певною історією, да, хай назва там і змінювалася, але є якісь спеціалісти, які могли би написати, чи якщо вона сама не може, то допомогти їй написати якусь більш-менш конкретну програму. Ми бачили, от говорили, було декілька програм дійсно конкретних. В даному випадку програма абсолютно абстрактна, тобто жодної конкретики, тобто напрямки зрозумілі, да, там підтримка закладів освіти, підтримка закладів охорони здоров'я, розбудова мережі автодоріг. Ну, тобто абсолютно такі загальні фрази, жодної конкретики. Вільний переказ програми партії «Європейська солідарність». Ну, без жодної прив'язки до округу, власне, про округ взагалі, між іншим, не згадується. Тут єдине, що в останньому реченні в кінці згадується, щоб підтримувати рідну Сумщину у Верховній Раді. Тобто жодної прив'язки до округу, від якого людина йде. І не дивлячись на те, що вона ж, наскільки я пам'ятаю,
проживає у шостці. Тобто, да, при цьому вона про шостку жодного разу так, не згадує. Є що додати, пані Марині? Ми такі сьогодні критикани, якісь, да, з вами сидимо, все нам не так, і те не так, і те не так. Начебто програма написана, в принципі, нормально, хоча про об'єднані громади нічого немає, але ми знаємо, що це секретар, да, Шолонської міської, міської ради, вона підтримувала процеси об'єднання, утворення громади безпосередньо, це я точно знаю. Але ну дійсно так дуже загально написано. Я пам'ятаю ефір, коли задавались конкретні питання, то відповіді були теж загальні. Коли мова йшла про механізми реалізації того, що там написано, ну так, ми зупинялись на цьому моменті, що механізму у неї немає. Говорили про це. Пане Віктор, є що додати ще чи вже немає? Давайте далі. А далі у нас уже наступний блок. Ми говоримо про інформаційне поле цього округу. Отже, найперше, про що би я хотіла поговорити, це, власне, про напад на мера міста Конотоп Артема Симонихіна. Це найгучніше, що було в інформаційному полі, ну, принаймні, на якийсь момент в цього округу. 27 червня вночі невідомі напали на Артема Симонихіна, коли він повертався додому. І спочатку кандидатка, яка вже зараз знялася, Олена Сердюк, і вона ж є депутатом Сумської обласної ради, звинуватила у цьому нападі Ігоря Молотка, депутата Верховного Ради 8-го скликання, а потім і сам Артем Симонихін, власне, про це заявив на своїй Facebook-сторінці. Ми маємо коротке відео, давайте подивимось. Стояння замаху на моє вбивство я звинувачу особисто Ігоря Молотка, люди якого і вчинили на мене замах. Відповідно, всі ті роки, що тривали ці склоки в нашій міській раді, це все була справа рук лише тільки однієї людини, який просто за будь-яку ціну хотів поставити туди в керівництво міста своїх людей, і щоб не дати можливості мені, як міському голові, і нашій команді Свободівській працювати і наводити лад. І Ігор Молоток теж відповів на це звинувачення на своїй сторінці у Фейсбуці. Давайте подивимось і обговоримо. Його команда звинувачує мене, і причина звинувачень цих мені невідома. Впевнений, що правоохоронці ретельно розберуться в цій ситуації і винні будуть покарані. Опоненту бажаю скорішого одужання. Завжди виступав і виступаю за діалог. І впевнений, що застосування сили – це не аргумент в вирішенні будь-якого. І що скажете про протистояння? Осінню у нас оголосять нові місцеві вибори і все закінчиться. Власне, ми розуміємо, що Симонихін виграв міські вибори, то що на відміну від Сум вони проходять в один тур, і він там з 20% виграв. Там є у нього прихильники, але так само багато у нього і противників, опонентів. Він веде себе дуже часто епатажно, і відповідно і проти нього все, ну, занадто епатажно повели. Протистояння закінчиться на виборах, уже місцевих виборах. Олексію, є що додати? Ну, дійсно, протистояння це іде фактично з самого початку, як Артем Симонихін став міським головою Конотопу. Тобто це силові методи протистояння ми могли бачити в Конотопській міськраді на сесіях, там і побиття були. Було, і тобто це якби продовження того самого протистояння. Воно не закінчиться з 21-го числа з цими виборами, бо якби Конотоп залишається, міський голова і міська рада залишається, і ці моменти, думаю, будуть продовжувати, і може бути навпаки черговий виток протистояння до чергових місцевих виборів, коли почнеться боротьба. Бо я так думаю, що якщо Симонихін не виграє вибори до Верховної Ради, то він знову ж висуватиметься на міського голову, і думаю, що ці моменти так само можуть застосовуватися силові. Угу. І я хочу сказати для глядачів, що, власне, 28.08.2018 року Конотопська міська рада прийняла рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Симонихіна Артема. Після цього він позивався до суду, і от, власне, 6 липня суд частково задовольнив позовні вимоги і скасував рішення сесії Конотопської міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови. І вже за інформацією сайту Суми Today 12 липня Артем Симонихін повернувся на робоче місце, і він там проводить зараз інвентаризацію у міській раді.
Отже, порадуватися за людину, яка, як ми тільки що бачили, був в дуже тяжкому стані, а вже зміг прийти, так швидко все зажило, зміг прийти на свій кабінет і відновити свою роботу. Ще одне питання, про яке би я хотіла поговорити і з'ясувати, чи це просте співпадіння таке, чи, можливо, це технологія. Тетяна Сахнюк, на сайті ЦВК йдеться про те, що вона тимчасово не працює. Але це, власне, скрін з сайту ЦВК. Але у ролику, який опублікували на сторінці Зе-команди у Сумах, інформація інша. Я хочу, щоб нам його зараз показали. Це фрагмент. Округ 160. Сахнюк Тетяна. Бачимо, що тут вказують, що вона працівник адміністрації Сумського державного педагогічного університету. За великим рахунком, коли вона подавала відомості до ЦВК, вона ще могла не працювати, зараз працює. Але чому? Я звернула на це увагу. Бо вже був подібний випадок з даними на сайті ЦВК Тетяни Рябухи. По 157-му округу теж вона йде від «Слуги народу». Там теж вказувалися не зовсім коректні дані, і нам тоді, моїм колегам із новинного відділу, юрист, який представляє її інтереси, цитую зараз, сказав, що помилка допущена ЦВК на стадії формування відповідних документів та інформації, яка викладалась на сторінку ЦВК. І після цього ми поспілкувалися з керівником відділу взаємодії зі ЗМІ секретаріату ЦВК Костянтином Хівренко. Ми маємо його коментар, будь ласка. Центральна виборча комісія має право і вчиняє лише в такий спосіб, в законний, оприлюднювати лише ті дані, які надає до Центральної виборчої комісії під час подачі документів конкретний кандидат потенційний в народні депутати України. Більше того, Центральна виборча комісія на свій розсуд не має права, жодного, я б сказав, права, вносити будь-які корективи в надані відомості і оприлюднює лише те, що отримала від конкретного кандидата. Припустити, що кандидат народні депутати подав з якихось причин недостовірні відомості, то він може протягом виборчого періоду до певного часу внести зміни, до певного часу це мається на увазі до друку бюлетеню, внести зміни в свої відомості шляхом подачі особистої заяви з виправленими даними. Хочу сказати, пан Костянтин трошки не про те говорить. Питання, я так розумію, не в тому, що були подані недостовірні відомості. Подаються біографічні дані, подається набагато більша інформація. ЦВК вибирає із неї, тобто ці ось конкретні кілька речень, які будуть в бюлетені. І судячи з усього, саме на цьому етапі, де вона була вказана директором дитячого табору та вчителем молодших класів школи номер 10, то взяли слово директора та і школи. Тобто це помилка не є. Наскільки я зрозумів, просто технічна помилка. Зрозуміло, що ЦВК не має права вносити якісь зміни в ті дані, які подано, але воно з цих даних вибирає саме оці кілька речень, які будуть в бюлетені. І я не знаю, чи зверталася кандидат з заявою про те, щоб змінити ці дані. Ще думаю, що це не в її інтересах, все-таки так. Так, вчитель молодших класів, а так далі. Ми зараз говоримо про Тетяну Сахнюк. Ні, а Тетяна Сахнюк, я дзвонив, цікавився, вона працює. Да. То, зараз працює. Ну, теоретично могло бути дійсно, що на момент подачі відомостей вона була тимчасово непрацююча, а зараз влаштувалася на роботу. Да? Да. Але я не думаю, що це технологія, бо, в принципі, це той факт, який не впливає на думку виборця. Ще одне протистояння, я його бачила в Фейсбуці, можливо, воно є на окрузі безпосередньо. Ярослав Бондаренко, про якого ми вже говорили, той, що проживає в селищі міського типу Гостомель, він у своїй передвиборній власне кампанії, це його сторінка, як ми бачимо, блог Ярослава Бондаренка, він його називав, він називає своїм ворогом номер один кандидата з його ж округу, це Володимир Пилипейко, політична партія «Опозиційна платформа за життя». Володимир Пилипейко, ми бачимо, так, от цей фотомонтаж такий. Володимир Пилипейко до цього був готовий. Він напередодні 12 липня, а той скрін був від 13 липня, сказав, що буде інформаційна кампанія, готується проти нього, будуть поширюватися ролики. Ролики теж є, ми їх не показуємо, але вони є. Проти нього вони будуть поширюватися. І, в принципі, він відповідати так не буде, але готуйтеся. Це технологія
Чому один кандидат проти іншого? Чому ми говорили сьогодні про Пилипейка? І ви, пане Вікторе, говорили про те, що Молоток і Пилипейко, так? Ну, вони є ж конкурентами, особливо по шостці. Але виявляється, що для Бондаренка Пилипейко номер один. Ну, Бондаренко може бути використаний Молоток. До речі, там це може бути і технологія, а може бути просто дали зелене світло людині, яка, ну, я так розумію, Бондаренко воював, і у нього ж є якісь, мабуть, упередження. Знаєте, я би сказав, ну, я не можу стверджувати, да, бо я не знаю, там не був не присутній при домовленостях, якщо вони були, але це досить розповсюджена технологія, такого плана є досить розповсюджена технологія, коли є, припустимо, там два основних конкурента, і коли треба поливати брудом конкурента, то робити від себе, це якби погано, бо цей негатив, він же ж і на тобі сказується. Для цього на округ запускається технічний кандидат, вустами якого це все робиться. Я не стверджую, ще раз повторюсь, я не був присутнім там при цих домовленостях, але така технологія часто застосовується. Давайте поговоримо про технології, які використовуються на цьому окрузі, яскраві і менш яскраві. Вікторе? Ну, перш за все, зараз от, мені говорять, що вся шостка заклеєна такими листівочками, на яких там написано «Голосуй за «Слугу народу», «Голосуй за Молотка». І все це на кольорах, якби в кольорах «Слуги народу» зроблено. От, і з огляду на те, що депутат від «Слуги народу» Тетяна Сахнюк не з'являється в інформаційному просторі, то, ну, кандидат, да, від «Слуги народу», то, ну, тут іде підміна поняття, якби заманювання електорату «Слуги народу» до Молотка. Ще які технології? Ну, очевидна технологія – це висунутий кандидат від приватного підприємства «Слуга народу», причому він за алфавітом буде йти першим в бюлетені мажоритарників, і хтось, хто починає читати бюлетені зверху, а не знизу, то цілком може проголосувати, побачивши «Слугу народу» і не дочитавши далі, проголосувати саме за цього кандидата. Ну, а враховуючи, що на мажоритарних округах перемогу, тобто, скажімо, там якихось 1,5-2-3%, вони дуже суттєво можуть вплинути на те, хто буде переможцем на окрузі, то ця технологія цілком може спрацювати. Ну і силові, тобто це округ в нашій області, де найбільш застосовані силові методи ведення боротьби, да, побиття, там, погрози якісь і так далі. Як і 157 округ, я би сказав, що не дуже, ну, в принципі, основні, то нам відомі, хто основні гравці, да, але інтригу за допомогою того, що за «Слугу народу» голосує як мінімум половина тих, хто голосуватиме за партію, ну, за їхнього мажоритарщика, то у Тані Сахнюк є, все-таки залишаються великі шанси обійти Молотка. Хоча це буде диво. Є що додати? Хотілося б, щоб компанія була більш конструктивною і більше стосувалась конкретних питань, а не таких скандальних, як ми бачимо. Я боюсь, що вже русло кампанії в останній тиждень не зміниться, але, ну, дійсно на цьому окрузі немає однозначного лідера, я б сказав, на даний момент, тобто через цю ситуацію з партією президентською, яка з'явилася, якби так, зі своїм рейтингом, невідомо звідки взятим, і тому однозначно сказати, що по цьому округу все вирішено, не можна. Там дійсно є варіанти того, хто переможе, особливо враховуючи специфіку округу, тобто це протистояння шостки і Конотопа. Тому, ну, побачимо. Єдине, що сподіваюся, що це силове протистояння якось закінчиться на цьому етапі, не буде продовжуватися. Марина, Віктор, Олексію, хочу подякувати вам за нашу сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаю, це програма «Виборчий округ експертиза». Ми продовжуємо досліджувати, слідкувати за ходом передвиборної кампанії на всіх мажоритарних округах Сумщини, на 6 округах. Вже завтра поговоримо про округ номер 161. Залишайтеся з нами, залишайтесь на телеканалі «ЮАСУМ». Побачимось.